Всім привіт! Ви на каналі Buy Any Books. Сьогодні на вас чекає мій книжковий опіньйон. Напевно, ви вже чули про цю популярну книжку Ребекки Кван «Вавилон». Так от, настав той день, коли я прочитала приховану історію революції перекладачів в Оксфорді і нарешті готова поділитися моїми враженнями. Можливо, мій відгук не всім сподобається, тому що дуже багато людей щиро обожнюють цю книжку. Таке трапляється з вельми популярними книгами. Їх або люблять, або відверто критикують. У мене немає мети когось образити, розчарувати чи навмисно переконати в тому, що лише моя думка правильна. Зрештою, я ж не Ребекка Кван. І я просто висловлюю свої думки після прочитаного, а ви діліться своїми думками в коментарях. Давайте про все по порядку. Про що взагалі ця книжка? Історичне епічне фентезі про студентські революції, колоніальний спротив, використання мови і перекладу як інструмента домінування імперії. 1828 рік. Робін Свіфт осиротів через спалах холери в Кантоні. І одного дня загадковий професор Лоуел забирає хлопчика в Лондон. Там Робін роками навчається латини, давньогрецької, китайської, готуючись одного дня вступити до престижного Королівського інституту перекладу Оксфордського університету, також відомого як Вавилон. Вежа і її студенти – це світовий центр перекладу, а найголовніше – магії. Саме завдяки сріблярству британці здобули нечувану силу, бо ж таємне ремесло допомагає імперії в колоніальних прагненнях. Для Робіна Оксфорд – це утопія, присвячена пошуку знання. Але знання кориться владі, і як китайський хлопчик, що виріс у Британії, він розуміє, що служити Вавилону – це означає зрадити свою батьківщину. Після початку навчання Робін опиняється між Вавилоном і таємним товариством Гермес. Це організація, що прагне зупинити розширення імперії. І коли Британія задумує почати несправедливу війну з Китаєм через срібло і опіум, Робіну доведеться зробити вибір. Анотація дає нам багато очікувань, і ці очікування можуть бути завищені. Так, нічого нового. Я покладала аж забагато своїх очікувань. Це капкан, в який я щоразу потрапляю з черговою популярною книжкою. І що потім? А потім розчарування. Тим не менш, спершу я хочу поговорити про те, що мені сподобалось в цій книзі. Відчувається, наскільки багато було витрачено часу на дослідження, збір інформації. Це пропрацьована історія саме з точки зору основної теми мов. Це лінгвістика, етимологія слів. І ось цей момент певним чином і врятував моє враження від книги. Тому що настільки, наскільки енергозатратною ця робота виглядає саме в деталях, і в тому, яку частину авторка все ж таки приділяє мовам, це вражає. Скільки підготовчих етапів, скільки опрацьовано джерел, літератури, пошукова робота. Враховуючи те, наскільки багато різної інформації можна або знайти, або навпаки не знайти, то, певно, ось цей момент того, що все ж таки тут обрана нетипова тема для фентезі, це лінгвістика, і це дійсно великий плюс цієї книги. І так, як всі зазначають, це буде дійсно захопливо читати тим людям, які цікавляться мовами, їхнім походженням, ті люди, які є мовознавцями, працюють з мовами, перекладами. Для цих людей ця тема така досить споріднена. Ще мені сподобались питання, які Кван задає своєму читачу на сторінках книги про переклад. Чи може переклад бути точним, досконалим, або навпаки, недосконалим? Тобто саме ці всі моменти роздумів про мови. Ще один плюс для мене – книга швидко читалась, навіть попри те, що в тексті підіймаються теми про будову мов, що для когось може видатися абсолютно нудним. Але все одно, історія побудована так, що вона захоплює читача. Так, є всі ці класичні сюжетні гачки. Ну, до певного моменту, звісно. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до того, що мені не сподобалось. Перша і очевидна – це критика імперіалізму. Імперіалізм в цій книзі не критикується як явище, а є лише критики саме Британської імперії. Авторка не засуджує Китайську імперію, власне. І Кван не приховує той факт, що Китай теж імперія. Вона в тексті це таки називає – Піднебесна імперія. Кван фокусується лише на тому, яка погана біла Британська імперія, які погані англійці. І, звичайно, що Британська імперія – це осередок усього вселенського зла. А от те, що Китайська імперія, в якій теж було немало економічних проблем, навіть якщо ми беремо той самий проміжок тієї вікторіанської епохи, хвороби, злидні, занепад, абсолютно закрите суспільство.
Перемотати історію трохи вперед, і от уже Китайська імперія добра століттями чинить геноцид уйгурів, монголів, які по сей час в робітничих таборах. Та сама велика імперія голоду, де люди їли горобців. А от вже Китай і підготовка не одного року до війни з Тайванем, підтримка Північної Кореї і так далі. Тобто всі ці процеси письменниця не вбачає за проблему як наслідок імперіалізму. Ребека Кван лише наголошує на тому, що проблема всього світу в тому, що існує саме Британська імперія, що Вавилонська вежа – це уособлення Британської імперії, і що в цілому світі всі погані білі люди – це завжди представники виключно Британської імперії. І от ця критика імперіалізму виглядає, лицемірно. Відповідно, пані Кван критикує лише ту імперію, яка не подобається конкретно їй. Книгою «Вавилон» письменниця не показує, що імперія – це щось погане як політичне явище для суспільства, для благополуччя людей, а є лише демонстрація того, що проблема існує тільки в Британії, що вся проблема імперіалізму – це буквально Британія. Але це ж абсолютно не так. І українці це розуміють, і дуже добре розуміють, на жаль. І під час читання я часто проводила паралелі з цими іноземними студентами, у яких Британія відібрала батьківщину. І цю проблему я можу зрозуміти. Я не належу університету. Все, що ти маєш, тобі дав університет. Університет відриває нас від домівок і змушує вірити, що наше майбутнє нерозривно пов'язане зі служінням корони, сказав Робін. Університет каже нам, що ми особливі, обрані, але насправді нас відрізали від батьківщини і ростили на відстані від класу, до якого ми по-справжньому ніколи не належатимо. Університет налаштував нас проти наших народів і змусив повірити, що ми маємо лише два варіанти – співучасть або вулиця. Це не послуга Стерлінгу, це жорстокість. Не проси мене любити хазяїна. Недарма ми зараз боремось проти Російської імперії терору. Мова українська важлива, мова має значення. Важлива є боротьба проти цього стереотипу, що українці і росіяни начебто один народ і так далі. Ми це усвідомлюємо. Можливо, це проблема суто моїх очікувань, що я очікувала прочитати в книзі критику імперіалізму, в цілому як такого явища, що погіршує життя людей, що несе загрозу, але маємо лише приклад жахливих британців. Отож, чи можу я якось зрозуміти це лицемірство, враховуючи, що я знаю, що сучасна Російська імперія щодня робить з українцями на українській землі, в той час як Ребека Кван спокійно дозволяє публікувати свої книги на Росії і начебто вже й не засуджують дії тієї Росії. Та ні, не можу, не хочу я це розуміти. І чи можу я якось сформувати після читання «Вавилону» образ того, наскільки Китайська імперія пригнічена, але при цьому китайці такі добрі? Та ні, теж ні. Тому читачам в маніпулятивній манері показують однобоку частину історії, що для мене було дуже дивним. Зрештою, до цього історичного періоду опіумних війн Кван звертається постійно у своїх книгах. Так, погоджуюсь, є що досліджувати, є що засуджувати, є жорстокість держав імперій, які захоплювали території, вбивали місцеве населення. Це все було, немає сенсу заперечувати історичні факти. Але, на мою думку, коли письменники концентруються на певному періоді історії і беруться це критикувати, досліджувати, то, на мою думку, все ж таки варто робити це більш повноцінно, а не упереджено і з того боку, з якого тобі подобається це критикувати. Таке враження, що пані Кван просто закриває очі на все те, що відбувалося в політичному житті її батьківщини. І тут постає інше питання. Чи ми, як суспільство, будемо засуджувати злочини виключно однієї імперії, закриваючи очі на злочини інших імперій? Знову ж таки, прояв лицемірства. Взагалі, у мене така думка, що книги Кван є прикладом лагідної китайської пропаганди, щоб відновити велич Китайської імперії. Але, можливо, мені лише так здається. І, продовжуючи тему лицемірства, є ще декілька веселих моментів. Ребека Кван вивчає і має дипломи з китаєзнавства, котре вона вивчала, як ви можете здогадатися, в Кембриджі, Єлі, Оксфорді. Тобто авторка вчилася в тих державах, які постійно критикує в своїх книгах. Білу Америку, сповнену расистів, жахливу Британську імперію.
критикує те, куди вона приїздить, щоб отримати кращі дипломи і кращі знання. Мені завжди здавалося логічним рішенням, що коли ти хочеш вчити культуру своєї батьківщини, то ти туди і їдеш. Чи невже в Китаї з його багатостолітньою історією, мовою, культурою немає гарних професорів-китаєзнавців? Звичайно, це таке дуже спекулятивне питання, проте просто смішне спостереження. Письменниця китайського походження пише про пригнічення китайців ворожою англійською мовою, і цю мову, як по дефолту імперську, вона ще й критикує у книзі «Вавилон». Чи це така мета-іронія, яку ніхто не вловлює? По факту ми маємо те, що критикувати Англію і Америку – це модно, це сучасно. А от писати книги англійською мовою – це не те, щоб модно. Ні. Ми розуміємо, що це необхідність, і письменники на цьому заробляють. Англійська мова краще і швидше продається. Взагалі, англійська мова у книзі «Вавилон» представлена так, наче це не самостійна мова, а просто зібрання слів з різних колоніальних країн тогочасної Британії. Ну і трохи латини. Наступне, що мене трохи розсмішило, так це усі ці вставки про багатих студентів в Оксфорді. Далі я поясню, що я маю на увазі. Ребекка Кван з досить забезпеченої родини. Вона вчилась в приватних школах, в коледжах, потім навчання в найкращих університетах світу. Так, знаю, звучить дуже по-жебрацьки. І от, на сторінках «Вавилону» ми читаємо про студентів, які приїхали вчитися в Оксфорд за батьківські гроші, які мають кращу домівку через ці гроші, і які платили за те, щоб мати змогу бути серед студентів. Але питання таке, чи може середньостатистичний китаєць зі звичайної родини потрапити в Єль або в Оксфорд в наші дні просто для того, щоб вивчати китаєзнавство? Думаю, що ні. Таким чином ми маємо достатньо веселе спостереження. Пані Кван, підкреслюючи такі факти у власних книгах про своє навчання, що вона така сама привілейована особа, і це постає як засудження самої себе, і вона розуміє, що не всі мають доступ до таких університетів. Чи, власне, чому існують всі ці речення про багатих студентів з кожною книгою, з однієї книги в іншу? На даний момент я прочитала вже 2 книги Ребекки Кван «Єллоуфейс» і «Вавилон». І якщо в «Єллоуфейс» хоча б читалась відкрита насмішка Ребекки над самою собою, то у «Вавилоні» це не працює. Я не зрозуміла, навіщо зроблені ці акценти на привілейованих багатих студентах Оксфорда. Та тому, що Оксфорд – це апріорі привілейований університет і сьогодні. Будь-хто туди не може просто так потрапити, без академічної підготовки і великого капіталу. От уявіть, звичайна людина з середнього класу прокинулась одного ранку і вирішила, що завтра вступає в Оксфорд, Кембридж, Єль, Гарвард. Тут потрібно підкреслити. Це трохи не так працює. А те, що ці університети були, є і будуть елітними – це факт. Люди беруть кредити на навчання, люди половину життя готуються до того вступу. І так, багато з них мають або забезпечені родини, або капітал. І наша письменниця якраз і є серед таких людей. Ні, це жодним чином не претензія, не засудження. Це класно, що в неї є така можливість. Тим не менш, це ось такі мої спостереження, порівняння, нехай навіть трохи душні і занудні. Рухаємось далі і чіпляємось за стереотипи. Навіть крадіжки стали буденними. Схоже, професори Вавилону взагалі ніяк не помічали, що щось зникає. Товариство Гермес брало лише той обсяг срібла, який можна легко списати на помилку в підрахунках. Бо, як пояснив Гріфін, попри всі переваги гуманітарного факультету, з цифрами всі тут безнадійні. Якщо Плейфейра ніхто не контролюватиме, то він не помітить і зникнення цілого ящика, сказав він Робіну. Думаєш, він ретельно веде записи в книгах, та він ледве доцифрові числа додасть. Я перепрошую, але що це за стереотипні нападки? Це відверта насмішка? Поясніть, будь ласка. Бо Вавилон за сюжетом – це вежа, яка буквально підтримує і збагачує абсолютно всю Британську імперію. І я не можу повірити в те, що така забезпечена вежа, яка по факту англійцям слугує замість Центрального банку, Грінготсу, підставте будь-яке значення, і там немає бодай жодної людини, яка вміє робити обліки підрахунки. Авторка зазначає, що звітність якась дуже сміховинна була, але така погана, що тільки гуманітарії вміють так погано вести, тобто взагалі не вміють. Звітність у Вавилоні вели страшенно недбало, а категорійну систему клерки заснували не на датах, що було б логічно,
І не на мовах, що теж ще можна було б зрозуміти, а на поштових індексах районів Лондона. Тому що у вежі працюють і вчаться перекладачі, які є представниками гуманітарних наук. Вони не пристосовані до життя, не знають математику, вони немічні і взагалі нічого не вміють, окрім своїх перекладів. Певно, такі науковці дійсно існують, окей, але логіка не збігається. Що слугує кузнею срібла, джерелом збагачення могутньої імперії, невже на весь Оксфорд немає жодної людини, яка вміє рахувати, враховуючи важливість Вавилону? Це досить дивно виглядає. Давайте поглянемо на це з іншої сторони. Якщо авторка хотіла таким чином підкреслити абсурдні ситуації, що вкрай легко обікрасти і поцупити срібло з найбільш захищеної споруди у всій Британії, виключно через самовпевненість перекладачів, які там працюють, то хіба не можна було в тексті це зробити якось інакше, аніж просто підігравати суспільним тупим стереотипом? Стереотипом про немічних і абсолютно ні на що не здатних гуманітаріїв. Сміх та й годі. А ось ці сюжетні повороти, які створені для того, щоб підігравати кволим намаганням авторки грати в фемінізм, є трохи недоречними, як на мій погляд. 2 чоловіків, Робін і Рамі, 2 жінок, Леці і Віктуар – це наші головні герої. І вся проблема сексизму по відношенню до Леці і Віктуар майже розчиняється, оскільки в університеті є професорка жінка, інші студентки дівчата, ми це все спокійно бачимо на студентських балах. В цілому, подекуди іншим студентам було навіть трохи байдуже, чи вчаться жінки в університетах, чи ні, чи втягаються вони в штані, чи ні. Герої книги самі це промовляють на сторінках тексту. Іноді було враження, що ситуація вимушено штучно створювалась саме таким чином, щоб через головних героїнь Ребекка Кван сказала щось про фемінізм заради галочки. Віктуар і Леці збагнули, що присутність жінок в Оксфорді радше загальновідома таємниця, аніж табу. Тож помалу почали відрощувати волосся. Одного дня Леці з'явилась в їдальні на вечерю у спідниці, а не в штанях. Хлопці з універу перешіптувались і тицяли пальцями, але працівники нічого не сказали і без проблем подали їй 3 страви і вино. Але були важливі дрібниці, які вказували, що їм тут не місце. Рамі не обслуговували в їхніх улюблених пабах, якщо він приходив туди першим. Леці і Віктуар не могли взяти книжки в бібліотеці, якщо за них не поручиться студент чоловічої статі. Її друзі постійно скаржились на дискримінацію, з якою стикались як іноземці. Але чому нікому не було діла, що Оксфорд так само жорстокий і до жінок? В книзі декорації вікторіанської Англії, але всі герої Кван протягом книги промовляють абсолютно сучасні наративи. Ці персонажі вирвані з контексту та не відповідають історичним умовам, в які авторка їх штучно запхнула. Я навіть в якийсь момент думала, що з'являться ідеї про вільні стосунки чи щось подібне. А чому би ні, якщо всі герої аж настільки сучасні? Сучасні на наш час 21-го сторіччя, але не на 19-те сторіччя. Проблематика і критика досить сучасні, так, проте без урахування історичного контексту. Тим не менш, це ж треба якось таки враховувати. Таке враження, що пані Кван в цій книзі хотіла змішати дуже багато інгредієнтів і зрештою утворилась якась затхла купа об'їдків з ідей. Намішані всі соціальні питання і проблеми, а от фентезі майже немає. Читачам цю книгу продають як історичне фентезі, але щось саме фентезі залишається осторонь. І якщо вже про частину фентезі, то в магічний світ я теж не повірила, тому що він написаний майже ніяк. В нас є срібло, яке якимсь чином має працювати лише тому, що там є пара слів з 2 різних мов. Не існує ідеально точного перекладу, і якраз ця неточність, різниця в перекладах, буквально робить срібло магічним. Все. Оце все фентезі в книзі. Ключовий принцип, що лежить в основі сріблярства – неперекладність. Коли ми кажемо, що слово або фраза неперекладні, то маємо на увазі, що в іншій мові відсутній точний відповідник. Жоден переклад бездоганно не передає значення оригіналу. От Вавилон – це кузня, де перекладачі викарбовують ті слова на срібних злитках. І якось так ось це срібло безкінечно працює так, що англійці винайшли і вдосконалили паровий двигун за допомогою срібла, робітників замінили на автоматизовані машини, мости, які теж працюють на тому сріблі, карети, які майже автомобілі, теж завдяки сріблу. Срібло працює як магічна сигналізація для Вавилонської вежі і так далі, і таким чином. І як це все працює,
Чому так довго працюєш, що перекладачі роблять, техогляд раз на 12 тих років, в якийсь момент магія перестає бути магією, і у злитках вона зникає, чи вона там постійно, а якщо не постійно, і чому, і зрештою нічого не зрозуміло. Перед нами постає звичайний світ вікторіанської Англії. Це навіть не альтернативна історія, як пишуть в анотації. Та тому що ні. Це просто якийсь переказ історичних подій за версією Ребекки Кван, з її думками, ідеями і вкрапленнями магічного срібла. По факту, тут конкретно люди володіють магією? Ні, це просто талановиті перекладачі, яких вчать робити це срібло магічним. І в такій концепції світу майже будь-хто може стати тим перекладачем. Так, якщо в тебе там є хист, бажання. Чим більше Британія збирала цих різних дітей з колоніальних країн, тим більше срібла і накопичувала, тому що є більше різноманіття мов. Це не якісь магічні діти з магічного роду, вони не народилися внаслідок втручання магічних сил. Це так само і не магічні англійці, які вчаться в Оксфорді. Вони не з роду чаклунів або що. Я не можу збагнути, чому фентезі-книжка, яка майже на 600 сторінок, а опис фентезійного світу зводиться до сторінок так 20 сумарно за всю книгу. Як тільки починалась глава про сріблярство, то це все переривалося або критикою Британської імперії, або возвеличенням вустами білого англійського професора того, яка імперія хороша, а в цей час наші головні герої подумки засуджують цього професора. Чому засуджують? Бо Британська імперія погана. Тому це срібло існує просто заради того, аби був привід для критики кого? Так, британців, а не для того, щоб читачі зрозуміли суть магічної складової історії. А ці білі плями, які трапляються в тексті, в тупу виправдовуються тим, що та срібло ж магічне, ми маємо просто в це вірити. Можливо, ця книжка просто не передбачалась як фентезі, а в останній момент Ребекка Кван все переграла і маємо те, що маємо. А тепер давайте поговоримо про головного героя – Робіна. До речі, це ім'я дав йому професор, а справжнє китайське ім'я хлопчика ми так і не дізнались. Для мене цей персонаж – це просто мішок з кістками, безхребетне якесь створіння, яке вірить абсолютно всьому і всім, з думками, в які його голову поклав хтось інший. Робін – це людина без власних бажань, без власної думки, без власних рішень. Він всю книжку те й робить, що сліпо вірить людям, робить те, що йому кажуть. Він запросто це робить, бо просто тому, що не може вирішити, чи це йому подобається, чи ні. Хоче він цього, не хоче, чого він, власне, хоче. І саме тому він втілює плани тих, кому так сліпо вірить. Та й в цілому решта героїв зливаються в щось одне, тому що вони не є героями, як кожна окрема особистість, а вони є трансляцією ідей Ребекки Кван. І ці ідеї, ці сторінки в кожну наступну сторінку повторюються, подекуди навіть однаковими словами. Знову, і знову, і знову. Це ідентична проблема до книжки Yellowface, скоріш за все, і до Макової війни. Герої ніякі, ти їм не співчуваєш, не віриш в історію, яку вони намагаються тобі розказати, адже кожен наступний герой просто переповідає та підкреслює думки пані Кван. Саме правильні думки авторки. Ці думки, які нам, як читачу, треба винести після прочитаного. Не такі думки, які сам читач хоче подумати, тому що читач не має на це права. Книга занадто душна і тісна для такого. Ще я не можу зрозуміти, не хіба існують безкінечні примітки майже на кожній сторінці. Примітки розміром з долоню, мікроскопічним шрифтом. Тих приміток настільки багато, що навіть існує примітка пояснення жарту. Примітки, в яких аж надмірний штучний трагізм, де знущаються над Робіном. Примітки, в яких авторка каже про давній конфлікт між героями, але це такий таємничий конфлікт, тому саме примітка дає читачеві знати, що конфлікт просто існує. Але це не пояснення, чому це існує. Або ж ситуації, в яких головні герої цитують літературні твори, а потім примітка тобі каже, що всі ці твори поганих білих англійців про тупих аборигенів. І це відбувається з кожним літературним твором. Або є примітка, де тими самими словами, просто шрифтом поменше, авторка каже про погану білу Британську імперію. Який жах, а що не жах? Тобто це не впливає на розвиток персонажів, не дає додатковий важливий контекст для оповіді.
ці примітки прибрати, і читачі цього не помітять. Окрім, звичайно, тих моментів, коли в примітках є ієрогліфи або важливі факти про мову, переклад. Але таких моментів вкрай мало. Буквально крихта. Можливо, таким чином Ребекка Кван додає собі очок у змаганні з хизування або змагання з Девідом Фостером Воллесом. Показ того, звичайно, що вона розумна. Так, ми це бачимо. Письменниця дійсно не дурна, бо книжка з академічної точки зору гарно написана. З цим я не буду сперечатися. Увага! Спойлери! Так, наступна частина відео – це спойлерна частина. Тому, якщо ви не хочете почути щось, що зіпсує вам історію, то в описі ви знайдете тайм-коди для зручності, щоб просто пропустити спойлери. Почнемо з того, що у книзі «Вавилон» немає жодного позитивного білого персонажа. Авторка читачам дає чіткий поділ. Ось, тримайте поганців. Це абсолютно всі англійці, а оці добрі й неймовірні персонажі – це доблесні іноземні студенти з країн колоній. Простежується абсолютно чорне і біле, немає сірих персонажів. Або мені так здалось. Всі персонажі досить однозначні. Робін і вбивство його батька професора Лоуела. У мене тут постає питання. Що це було? Робін корчить з себе мученика, і словами Рамі читачу це пояснюють. Пояснюють, чому так. Слова брата Робіна Гріфіна нам теж пояснюють неодноразово, чому професор – це зло, і він дійсно заслуговує на смерть. Так, читачі, ми маємо в це повірити. Наш батько, голосно сказав Гріфін, був жорстоким егоїстом, який не вважав за людей тих, хто не білий і не англієць. Світ став кращим без професора. Годі горбитися під тягарем сумління, прийми нарешті кляте визнання. Так, бувають погані і жорстокі люди, безперечно, просто хотілося бачити моральні кордони головного героя, а тим часом ми не бачимо істинного бажання Робіна на це вбивство. Враження, що він виконав просто чергову ідею Гріфіна, яку той поклав в голову Робіна. Тобто вбивство для персонажа Робіна не є чи задоволенням, чи моральним падінням, це просто привід для залякування інших професорів Вавилону. Так само і незрозуміло, чому Робін за декілька вечорів погодився допомагати Гермесу, красти те срібло з Вавилону. Тим часом він знав про свого брата і це товариство аж нічого. Просто тому, що Гріфін сказав, що імперія погана, і це спрацювало. Робін зразу враз робив те, що хотіли інші, не маючи власної волі, не маючи власних переконань, не маючи власних орієнтирів. А в кінці книжки наш головний герой буквально говорить словами Гріфіна, і навіть сама авторка нам це пояснює в тексті. От Гріфін зараз зробив би ось так, а Гріфін оце сказав би, а ось слова Гріфіна лунають в голові Робіна. А як щодо самого Робіна? Де його особистість, де його мотивація? Чесно, як же добре, що Робін в кінці книжки помирає. Для цього персонажа це був єдиний шлях розвитку, тому що він існує доти, поки треба вцілити план його брата Гріфіну по знищенню вежі. Та й враження, що й Робін сам не усвідомлював, навіщо це все. Так, Робін побачив Китай, побачив наслідки опіумної залежності, побачив плани англійців про війну. Але навіть після усього побаченого думки Робіна і Гріфіна різнилися тільки про те, а що ж робити далі. І от поступово Гріфін таки вклав ідеї у голову Робіну, вклав власні ідеї, щоб Робін став бомбою повільненої дії, сам того не розуміючи. Той самий Гріфін, який абсолютно епізодично виринає нізвідки і так само кудись зникає. Про цього персонажа можна сказати майже нічого. Він запам'ятовується тільки хиткою посадою старшого брата Робіна. Просто існує і швидко помирає. Співчуття і розуміння немає. Сама спільнота Гермес для читача так і залишається таємною. Бо це ж таємна спільнота, правильно? Тому навіщо щось комусь знати про це? Про таке говорити і питати заборонено. Тому всі виправдовування питань в дусі «Ого, це таємна спільнота?» Так, це таємна спільнота, ми вам нічого не скажемо. Тому всі ці сюжетні повороти існують лише для того, щоб показати читачам правильну думку Кван. Давайте поговоримо про Летті. Вона єдина біла англійська троянда в їхньому квартеті головних героїв. Робін – китаєць, Рамі – індус, Віктуар – з Гаїті. І що тут могло піти не так, ви думаєте? Так, звичайно, що авторка зробила передбачувано стандартний сюжетний хід. І Летті у нас та сама біла англійська паскуда, яка зраджує своїх друзів. І навіть саме Летті вбиває Рамі. Чому?
А хто ще міг бути? Бо вона ж біла, вона англійка, а всі вони завжди погані і підступні. Героїню Летті письменниця в своїх текстових інтерлюдіях намагається порівняти з іншими головними героями. От Летті страждає через сексизм, що показано буквально в декількох реченнях, а її друзі страждають через расизм в той самий час. Це є однакова дискримінація, тому всі один одного мають зрозуміти, бо це однаково несправедливо. Але в реальності це трохи не так працює. Навіщо порівнювати ці різні прояви дискримінації? А потім де декілька сторінок, і от тут вже пригнічені робітники заводів, зубожіле населення. Явища різних видів дискримінацій не взаємовирішуються і не мають однакових рішень. Проблем напхано забагато, жодна не має повноцінної критики. Знову купа всього, і нічого гарного з цієї купи не вийшло. І знову про персонажів. В якийсь момент самій Кван набридають її персонажі. Тому ці персонажі просто помирають. Щоб ми швидше про них забули, напевно. Це навіть не зроблено заради трагізму, а враження, що авторка просто не придумала історію, фінал для своїх героїв, тому злила цей непотріб в калюжу. Віктуар була єдиною героїнею, в якої був потенціал. Проте, чим вона принципово відрізняється від того ж Рамі, окрім того, що в них різне походження, він чоловік, вона жінка. Все нічим не відрізняється. В героїв немає визначних рис характеру, за яким читач може відрізняти їх. Давайте для прикладу візьмемо Гаррі Поттера. У нас є 3 головні герої, і ці герої різні. Але ладно, давайте розглянемо не тільки головних героїв. Родина Візлі. Близнюки. Так, цих близнюків за рисами характеру ми можемо відрізнити, і ми бачимо це в книжках Роулінг. Але у Вавилоні 4 абсолютно різні людини з абсолютно різним походженням, бекграундом, і вони майже нічим не відрізняються. Вони просто зливаються в єдиний ком циклічних думок Кван. Я була більше розчарована, аніж вражена книгою Вавилон, тому що різні декорації, але однакові мотиви. Такі ж, як і в Yellowface. Відгук на цю книжку я робила в першому своєму відео на цьому каналі, посилання на яке ви, як завжди, знайдете в описі. Так, у китайського народу непроста доля. Це велика скриня для дослідження. Проте читати про одне й те саме, навіть одними й те самими словами з однієї книги в іншу, це набридає, це виснажує, це дратує. Принаймні, це для мене є так. Я не проти читати про критику імперій, про засудження злочинів одних народів проти інших, про критику колоніалізму в художніх книжках. Так, література має бути різнопланова. Просто це можна робити більш захопливо, розкривати персонажів для читача, додавати гостроти сюжету, спонукати читачів пізнавати історію. Вавилон же цю задачу провалив. І я не можу зрозуміти таку шалену популярність, захоплення цією книгою, чому так багато премій, абсолютних шанувальників. В той час, коли в книзі є достатньо проблем з сюжетом, з персонажами, а ця кількість сторінок навіть не додає книзі сенсу і глибокого розуміння. Можливо, пані Кван хотіла знову зробити щось по типу трилогії, але в останній момент передумала. Дарма я очікувала чогось такого, що вразить мене на місяці, на роки. Проблема очікувань? Так, це вічно. І цю проблему підгодовують схвальні відгуки, рейтинги на Goodreads та й в цілому соціальні мережі. Для мене книжка «Вавилон» не стала цією книгою, в якій я знайшла цінність чи щось абсолютно нове для себе. А хтось інший знайшов. І це класно. Різні люди, різні смаки на книги. Гадаю, після 2 спроб прочитання різних книг Кван повертатись до цієї письменниці я вже не буду. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть в коментарях свої враження від Вавилону, якщо вже читали. Можливо, ви з якимись моїми аргументами згодні або не згодні. Мені цікаво буде побачити думки інших. А у випадку, якщо ви не читали книжку, то пишіть просто все, що захочете. Вам сподобалось моє відео? Підписуйтесь, підтримайте мене вашим лайком, коментарем або ж на Buy Me a Coffee. Посилання на мій профіль ви знайдете в описі до цього відео. Донатьте на Збройні Сили України, дзвоніть рідним, бережіть себе. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.